Їй пророкували олімпійське майбутнє, а вона пішла в актриси і не прогадала. Кінокар'єра Олени Проклової склалася як найкраще. Акторка знялася у понад 30 фільмах і офіційно отримала статус радянської красуні. І сьогодні зірці виповнилося 60. Як ти попала сюди, дівчинка? Чому ти пряталась? Привіт. Я побачила вас і заплакала. Яскрава, талановита, з запальним характером та дитячою безпосередністю. Єлена Проклова. Акторка відома за фільмами «Гори-гори, моя зірка», «Снігова королева», «Міміно», «Собака на сіні». За її плечима понад 30 картин, в більшості з них вона головна героїня. Популярність прийшла до акторки зненацька. Лені було тоді 11. Її дідусь на той час працював на Мосфільмі другим режисером і привів онучку на кастинг фільму «Дзвонять, відчиніть двері». Потрібно було зіграти шестикласницю, закохану у піонер-вожатого. Окрім маленької Проклової, жодна дівчинка з цим завданням не впоралася. Вона зіграла так, що вся студія... Всі плакали. Ця роль для Проклової стала доленосною. Вже за рік вона грає Герду у «Сніговій королеві». Кей, милий, це я, Герда. І стає найзнаменитішою дівчинкою Радянського Союзу. Розбещена популярністю, Олена живе одним днем. Для неї не існує заборони і обмежень. Як вона хоче, так і має бути. І шлюбом так само. Моя подружка виходила замуж за моєго брата. Мені дуже захотілося вийти замуж. В результаті робила це тричі. Хоча могла одружуватися іще, зізнається акторка. У першої красуні Радянського Союзу прихильників було чимало. Ларису Івановну хочу. Зневіритися у своїй привабливості Проклова змушує фільм «Жовтий карлик». Акторка після перегляду у розпачі. На екрані вона побачила себе старою, тому без роздумів пішла до хірургів. Я прийшла к стоматологу, сказала, значить так, любите артистку Проклову, будьте добрі, верніть мені її назад. Сьогодні Проклова стежить за своєю вагою, займається лікувальним голодуванням і загартовується. Саунка моя любима. Видите, у мене там які матраси з травами. Солярій десь раз в неділю, для того, щоб просто не потеряти тон. Вже 7 років Проклова не знімається в кіно, вона пішла з професії. І тепер повністю себе присвячує родині. Двом дочкам і чоловікові бізнесмену. У будинку за містом вони займаються господарством і вирощують квіти. Олена Мітясова, новини телеканал «Інтер».